Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, сплаче дівчата, а матері вечері йдуть, сім'я вечері коло хати. Вечірна зіронька встає, дочка вечері подає, а мати хоче навчати, так слово вику не дає. Поклала мати коло хати малих діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих. Лисичка і журавель. Затоваришували якось лисичка і журавлем. От лисичка просить журавля до себе в гості. Журавлику, приходь до мене в гості. Я для тебе, як для себе. Журавлик каже, прийду. Лисичка наварила кашки, розмазала її по тарілці і дала журавлику. Журавлик дзьобом стук-стук по тарілці. І нічого так і йому в рот не попало. Потім лисичка тим часом вилизала по тарілочці всю кашку і каже: «Вибачай, журавлику, чим мала, тим і приймала, більше нічого немає». Журавлик чимно подякував і каже: «Дякую і за це». Потім журавлик каже: «Приходь тепер ти до мене в гості». Лисичка каже: «Прийду, журавлику, прийду, лебедику». От вони розійшлися. Потім на другий день лисичка приходить до журавля в гості, а журавлик наварив такої смачної страви, додав і м'язка, і картопельки, і бурячку, і кропу погришив, і склав це все в глечик і подав лисичці. Лисичка голову всунула, а тут в неї голова не влазить в глечик. Вона і туди, і сюди, і лапку, і ніяк не могла добратись до смачненького. А так же їй хотілося покуштувати. А журавлик тим часом дзьоба засунув глечик і все виїв. Потім лисичка так розсердилась на журавля, що навіть подякувати забула. От вони розійшлися і більше ніколи не товаришували. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.